Російські війська залишаються без пайків. Причина проста – їхні командири крадуть продовольство та продають. Окупантам не залишається вибору, тому вони починають їсти все, що потрапляє під руку. Про це свідчать аудіозаписи, оприлюднені СБУ. «Знаєш, що я сьогодні їв? Ти ніколи такого не їла». «Собаку», – сказав дружині один із окупантів. Інший військовослужбовець РФ поскаржився, що їм привозять неякісні овочеві консерви. Банки привезли консерви. Закуску, моркву, капусту ми відразу викинули, як поросятом. «Щось незрозуміло всередині, ще немає нормального пайка», – сказав він, підмітивши, що командири продали їх. За останні 3 місяці українці роз'їли фізичні, моральні та інтелектуальні можливості російських військових в Україні. Російські президенти, вищі військове командування продовжуватимуть вимагати перемог. Але в якийсь момент, у найближчий місяць або два, вся здатність росіян зробити це буде вичерпана. Занадто багато російських бойових частин марнується, і надто багатьом їхнім солдатам і молодшим командирам не вистачає волі виконувати наказ держави, яка навіть не може їх нормально прогодувати. Це не означає, що росіяни зазнали поразки і вони скоро підуть з України. Росіяни просто прийдуть до оборонної стратегії, і хоча здавалося б, що це спрощує проблеми росіян в Україні, реальність така, що викликає новий набір проблем. Перша проблема полягає в тому, що вони більше не мають ініціативи. Російська армія в оборонній стратегії буде в режимі відповіді. Українська армія зможе вирішувати, де і коли вступати у бій з росіянами. По суті, стратегічна, оперативна та тактична ініціатива залишається за українцями. Це дає українському військовому командуванню більшу гнучкість у виборі часу, місця, сили та послідовності неминучих контрнаступів, які воно проводитиме, щоб повернути свою територію. Друга проблема для росіян полягає в тому, що багато їхніх підрозділів перейдуть від військових операцій до діяльності з підтримки окупації. По суті, солдати мають стати губернаторами в областях України, які вони все ще тримають і які вони прагнуть перетворити на російські колонії. Це не тільки призводить до виснаження збройних сил для захисту від українців, а й вимагає низки навичок, які зазвичай не притаманні військовим установам. І, як росіяни виявили у Сирії та Чечні, це надзвичайно дорого. Третя проблема для російських окупантів, що посилює їх і без того величезні проблеми, полягає в тому, що їм, ймовірно, доведеться мати справу з рухом опору, що зароджується. Як показали українці протягом усієї цієї війни, вони гордий, рішучий та мужній народ. Вже є повідомлення, що на півдні України діють українські партизани. Нарешті російська армія має серйозні проблеми з моральним духом своїх солдатів в Україні. Культура байдужості до свого особливого складу докорінно підриває ефективність російських збройних сил, незалежно від того, наскільки широко їх модернізували.